Благодійний концерт на честь Дня Незалежності. На вулиці Кобилянської у Чернівцях благодійники провели захід з розпродажу виробів ручної роботи та концерт від буковинських виконавців. Хто брав участь та як пройшла подія, дізнавалась журналістка Сі4 Софія Мелешко. Власні пісні та кавери на популярну українську творчість. Саме з такою програмою сьогодні на пішохідній вулиці міста виступили талановиті буковинці з серйозною метою – зібрати кошти для купівлі автомобіля нашим захисникам. Звісно, ми підтримуємо часто такі ініціативи благодійні, коли збираються кошти на наших захисників і людям, які цього потребують. По можливості стараємось долучатися, якщо це цікаво все, і справді робиться гарна справа. Крім концертної програми, на заході виставляли вироби ручної роботи від буковинських майстринь, які могли придбати усі охочі та долучитись до збору коштів. Свічки ручної роботи, пряники дуже смачні, до речі. Дуже гарні в нас є брошки, які готували дітки, переселенці. Ручної роботи, ось такі ангелики. Вони дуже в нас безцінні. Воєнний пінгвін. В цьому благодійному ярмарку беруть багато людей участь. Це і майстрині Чернівці, майстрині всієї України, які долучаються своїми виробами, хендмейд, і всі кошти передають виключно на потреби, які ми збираємо. Також долучаються наші місцеві артисти, які від початку війни з нами пліч-о-пліч співпрацюють і працюють на потреби армії. Тобто дають безкоштовні свої концерти. Сьогодні буде безкоштовний концерт, сьогодні буде на ярмарку оголошена зібрана сума, яку зберуть наші дівчата-майстрині. Подія відбулась в партнерстві з благодійною організацією Save Ukraine, які мають неабиякий досвід в подібних заходах. Ми з початку повномасштабної війни впроваджували такі заходи на підтримку наших військових ЗСУ, армії і на підтримку переселенців. Такі заходи були у нас, проводилися разом в партнерстві з різними благодійними організаціями. Цей захід проводиться в партнерстві з організацією благодійною Save Ukraine. І ми намагаємося допомогти нашій армії, ми намагаємося зібрати кошти на потреби ЗСУ і тим самим виявити свою підтримку тут, по ту лінію фронту. День Незалежності, який ми сьогодні маємо можливість святкувати та спокійно виходити на вулиці міста, це лише завдяки нашим військовим, які ми маємо підтримувати щодня, адже з підтримкою кожного з нас перемога стає на крок ближче. Мета цього благодійного ярмарку і цього заходу благодійного – це зібрати кошти на потреби нашої армії, хлопців, які воюють за нашу свободу і волю. Ці кошти всі абсолютно зібрані, будуть направлені на закупку автомобілів для наших хлопців. Люди охоче доєднувались до програми заходу та купляли хендмейд-вироби, аби долучитись до допомоги героям, які щодня боронять наш мирний сон. Це велика підтримка для нашої армії, для наших захисників, особливо зараз. Сьогодні з нагоди Дня Незалежності статую Європи на одному з ресторанних закладів чернівців за доброю традицією прикрасили та перевдягли у традиційне українське вбрання. Така традиція існує вже багато років, її втілюють на кожне державне свято. Організатори дійства кажуть, цей день також особливий, адже незалежність зараз надважлива для кожного українця. Сьогодні велике свято для України і для чернівчан. Я чернівчан хочу привітати з Днем Незалежності і побажати незламності духу, віри в себе, віри в Україну, в перемогу. І, звичайно, ми всі долучаємося до того, щоб наближити перемогу і мир. Софія Мелешко, Діана Чігак, чернівецький репортер телеканал Сі4.